Ангеля та обереги, які покладуть до кишень кожної куртки та підбадьорливі дитячі малюнки. Традиційні дарунки з Буковини на передову, щоб якось зігріти серця бійців. Списки виконаних та ще ні прохань атовців та мапа волонтерських маршрутів. Так вже понад півроку працює волонтерський рух. Телефонують різні підрозділи, і прикордонники, і наша 80-та аеромобільна бригада, і 24-та, і 30-та. Приходять хлопці, замовляють перці такого-то розміру, бушлат такого-то розміру, форма такого-то, і ми намагаємося виконати в міру своїх можливостей ці замовлення. У нас є замовлення і на тепловізори, і на різну таку оптику, і на фонарики, які хлопці кажуть, що щоб не ставити на чоло, як йдуть. Туристичні, а щоб на приціли ставити, так їм зручніше. Зараз найбільше бійці потребують форми, яка обгоріла під час обстрілів або зносилась, та теплої нижньої білизни. Волонтери намагаються виконувати прохання з передової, шукають на Калинівському ринку чи в інтернеті необхідні речі. І хоч вантажі на схід з Буковини відправляються щодня, потреби на передовій значно більші, а можливості придбати це стає усе менше, кажуть волонтери. Трошки млявіше, тому що вже всі, напевно, змучилися. Ми людей розуміємо, і грошей немає. І ентузіазму, напевно, вже такого немає. А допомагати все рівно треба. За постійні виїжджі на схід військові з найгарячіших точок присилають волонтерам подяки, особливо за домашню їжу. Отримуємо багато дзвінків вдячності за свіже приготовлену домашню їжу. От я знаю, що наші волонтери заставні просто відкрили там цілий цех, можна сказати. Вони купують, закуповують свині, закуповують продукцію, готують бужанину, ковбаси, кров'янку, голубці. А найвідданіше бійцям допомагають пенсіонери. Такі більш зворушливі – це якщо приходять пенсіонери. Вони приходять, кажуть, от у нас є пенсія, ми собі 100 гривень відкладаємо і приносимо. Ми їм даємо наші такі подарункові сертифікати, бо вони мали згадку про те, що вони допомагають воїнам. Наступний великий вантаж з Буковини із домашньою їжею та теплими речами поїде у середу із Заставне. А всіх небайдужих волонтери продовжують чекати в приміщенні Чернівецької обласної адміністрації в кабінеті 134. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.